На Дніпропетровщині медична працівниця ледь не вбила 13-річну пацієнтку. Злочин стався в першій міській лікарні Павлограда. Замість настоянки 57-річна медсестра помилково дала дитині засіб для дезінфекції поверхонь та медичного інструментарію. Дівчинка дістала важке отруєння. За кілька годин санавіація доправила її до обласної дитячої лікарні. Медикам Дніпра вдалося стабілізувати стан постраждалої, і нині загрози її життю немає. А от у медзакладі, де, власне, і сталася надзвичайна подія, журналістам були не раді. Коментувати помилку підлеглої, яка ледь не стала фатальною, тут відмовилися. Состояние удовлетворительное. Вот нам. Что интересует? Ребенок практически, да. Флакон з медичним засобом знаходився поруч з ліками, був схожий на флакон з ліками. Медична сестра, не переконавшись, фактично дитині надала отруту. За фактом неналежного виконання своїх професійних обов'язків медичним працівником розпочато кримінальне провадження. Санкції статті передбачають до 5 років обмеження волі.